Роман Джорджа Оруела «1984» є найпопулярнішою книжкою ХХ століття. Найбільший сумарний наклад і найбільше зацікавлення, найбільше перевидань. І ми, звичайно, знаємо, що є тексти світових релігій, Біблія, Коран, які мають сумарний наклад більш як мільярд примірників. Ми знаємо, що, напевне, найбільш прочитуваним автором всіх часів і народів є Вільям Шекспір, і його сумарний наклад також надзвичайно великий. З ним, до речі, як не парадоксально, суперничає Агата Крісті. Проте Агата Крісті може бути оцінена так за сукупним накладом всіх її книг. А в Оруела один єдиний роман, і він досі залишається на полицях книгарень. Якщо ми підемо в книгарню, ми, безперечно, побачимо там 1984. Чому так трапилось? Чому ця книжка досі викликає таке зацікавлення? Просто Оруелу вдалося всіх добряче налякати. Це справді песимістична книжка, і цей песимізм стосується якихось найбільш глобальних речей, про які може думати людина. Власне, стосується комфорту чи захищеності її існування. Тому що це жанр антиутопії. Що таке антиутопія? Утопія – це книга про щасливу державу, про щасливий світ. Антиутопія – це історія людини в нещасливому світі. Вірніше, це нам він може видаватися нещасливим, а людям, які перебувають всередині цих книг, персонажам, може здаватися, що світ працює довкола них дуже навіть нормально і дуже навіть правильно. В цьому є якась певна діалектика, певна неподібність жанру на інші. Антиутопії лякають тим, що світ, страшний світ, тоталітарний світ, який вони малюють, може трапитись буквально післязавтра, найближчим часом. Це стосується всіх знаних класичних антиутопій, починаючи від «Ми» Євгенія Замятіна 24-го року, далі «Дивний новий світ» Олдоса Хакслі, і, звичайно, це стосується 84-го Джорджа Оруела. Тобто найближче майбутнє, страшне майбутнє, в яке всі повірили. Чому всі з такою готовністю повірили тоді в кінці 40-х, коли Оруел написав свій роман, пояснює його невелике есе з дуже промовистою назвою «Ти і ядерна бомба». На думку Оруела, яку він висловлює в цьому есе, найближчим часом світ буде все більш і більш залежний від страху цього тотального знищення, яке несе ядерна зброя. І перед цим страхом безсилі люди готові будуть віддати свою свободу взамін за захист. Тобто уряди різних держав будуть мати все більше і більше прав, оскільки постійно розповідатимуть своїм громадянам про ось таку загрозу, про ось таку небезпеку, від якої їх порятувати можуть тільки вони. І тоді автоматично одна по одній, на думку Оруела, будуть зникати демократичні режими, демократичні країни, і натомість все більше і більше в світі будуть панувати режими тоталітарні. Ненависть розрослася до справжнього божевілля. Люди стрибали на своїх місцях униз і вгору і горлали, намагаючись заглушити голос Гольштейна, що лунав з екрану. Маленька рудувата жіночка перетворилась на яскраву рожеву. Її рот відкривався і закривався, неначе у риби, що потрапила на суходіл. Навіть жорстке обличчя О'Брайена щільно почервоніло. Він струнко сидів на своєму стільці, і його могутня грудна клітина здригалась і тремтіла, неначе там вирував штормовий океан. Темноволоса дівчина, що сиділа просто за Вінстоном, раптом почала кричати «Свиня! Свиня! Свиня!» І раптово схопила словник новосуржу і жбурнула його в екран. Він із глухим звуком вдарився об ніс Гольштейна і відскочив. Його голос лунав невблаганно. Якоїсь миті Вінстон ясно зрозумів, що він кричить разом із іншими, що він жорстоко, ба навіть брутально лупить своєю п'ятою об пильце свого ж стільця.
Найжахливішою річчю, що крилася у цих двох хвилинах ненависті, було те, що нікого не примушували грати його роль, ні. Навпаки, було просто неможливо уникнути і не приєднатися до інших. Огидний, екстатичний транс зі страху і мстивості, бажання вбивати, катувати, трощити один одному пики кувалдами, здавалося, кружляв цією групою людей, неначе електричний струм, перетворюючи всіх і кожного на верескливого, божевільного лунатика. В тому світі, який він показує у романі 1984, взагалі в світі існує лише три величезних країни – Євразія, Остазія і Океанія. І Лондон є центром тоталітарної держави. Там громадяни майже не мають жодних прав. Там громадяни дуже обмежені в тому, що вони можуть робити. За ними постійно спостерігають, постійно наглядають. І взагалі оця метафора постійного нагляду, постійного контролю, якраз вона в романі Оруелла виражена надзвичайно промовисто, надзвичайно вдало. Ми всі дуже добре знаємо ту фразу, яка зробила його роман таким відомим, таким страшним, таким вагомим. Старший брат дивиться за тобою, чи спостерігає за тобою. Ось в цій метафорі він сконцентрував сутність тієї держави і той страх, який чигає на громадян, які віддають свою свободу в обмін на от такий контроль, який мав би насправді бути захистом. Тобто старший брат, оця велика фігура, яка домінує в тексті Оруелла, якраз позначає оцей невпинний, тотальний контроль, який є сенсом авторитарних, тоталітарних режимів. Насправді, 1984 є дуже типовою антиутопією. Тобто це такий зразок жанру, де всі риси, які ми можемо знайти в інших текстах, цього ж жанру виявлені максимально. В кожній антиутопії на початку ми бачимо такий тоталітарний світ, державу повного контролю, де влада домінує і громадяни не мають ніяких прав. І так само бачимо людину або кілька персонажів, яких цей світ не влаштовує, які хочуть кинути певний виклик цій державі, які зважуються на протест, на найгірше, що може бути для тоталітарної держави, на бунт. І пізніше ці повстанці, як правило, зазнають поразки. В Оруелла головним персонажем, двома головними персонажами 1984-го є Вінстон і Джулія. Власне, вони намагаються вийти з-під цієї сфери тотального контролю. Вони намагаються робити якісь речі, вони, власне, роблять якісь речі, які не дозволені. Вінстон пише щоденник, пізніше вони закохуються одне в одного, а в цій тоталітарній державі закохуватися не можна, це заборонено. Ну, і нарешті вони починають читати заборонену літературу. Фінал цього бунту, цього невеликого повстання, на жаль, типовий для антиутопій. Їх арештовують, їх катують, і врешті вони приймають правила гри. Голос із телезахисту ще випромінював свою розповідь про полонених, трофеї та бійню. Але той елемент з вулиць трохи ущух. Офіціанти повернулися до своєї роботи. Один із них підійшов із пляшкою джину. Вінстон, занурившись у свою блаженну мрію, не звернув жодної уваги, як його склянку було знову наповнено. Він повернувся до Міністерства любові цілковито пробаченим, з душею білою і чистою, неначе сніг. Він перебував на публічній лаві підсудних, зізнаючись в усьому, виказуючи всіх. Він йшов донизу, по вкритому білими кахлями коридору, з відчуттям сонячного сяйва і з озброєним охоронцем поза спиною. Довгоочікувана куля входила в його мозок. Він пильно поглянув догори на це величезне обличчя. 40 років йому вартувало, щоб дізнатися і зрозуміти, яку посмішку приховують ці чорні вуса.
Дві просочені джином сльози покотилися по боках його носа. Але це було добре. Все було добре. Боротьба скінчилася. Він здобув перемогу над самим собою. Він любив старшого брата. Врешті вони упокорюються цій системі, вони стають слухняними громадянами тоталітарної держави. І якраз в цьому найбільший страх, який пропонує чи який розкриває перед нами текст Оруел. Тому що, виявляється, можна не просто боротися і зазнати поразки, можна не просто загинути, а можна прийняти правила гри і почати любити оцей задушливий світ, світ без свободи, світ тотального контролю, який в антиутопіях і в романі 1984 є таким видимим. Тобто цей роман дуже яскраво демонструє нам якісь приспані небезпеки, котрі насправді існують всередині нас. Ми знаємо, як з'явилася ідея назви роману. Оруел його пише в 1948 році і просто змінює місцями дві цифри. Так роман стає 1984. Тоді, коли він з'являється друком наступного року, в 1949-му, Оруел і інші інтелектуали цілком можуть знати одну з праць Еріха Фрома, європейського інтелектуала, який, власне, писав про «Втечу від свободи», так називається його робота, «Втеча від свободи». В цій праці Еріх Фром пояснює, що дуже часто людина готова відмовитися від своїх прав, готова відмовитися, власне, від свободи в обмін на захист, в обмін на заспокоєність, в обмін на певні гарантії того, що вона буде захищеною. Врешті, вона не хоче вирішувати, вона згодна, щоб за неї вирішував хтось інший. І цим авторитарні, тоталітарні режими будуть користуватися. І роман Джорджа Оруела «1984» є дуже доброю ілюстрацією такої відмови від свободи. Настільки доброю, що всі повірили, і в цьому сила такого роману. Але чому так трапилося? Чому Джордж Оруел вирішив написати антиутопію 1984? Що його самого налякало, що підштовхнуло до створення такої книги? В свої молоді роки він навіть встиг попрацювати в колоніальній поліції. Народився Оруел взагалі в Індії в 1903 році. Це така на той час Британська імперія, вона досить ще безмежна і займає багато, в неї багато колоній, багато домініонів. І в молоді роки йому довелося служити в колоніальній поліції в Бірмі. Про це в нього є окрема книга «Дні Бірми». Це були дуже складні і навіть страшні роки для самого Оруела. Як представник колоніальної поліції, і навіть він мав там офіцерське звання, йому доводилося провадити каральні експедиції і навіть страти. Він про це пізніше написав есе окреме про повішення. Це дуже складно позначилося на його світогляді, і врешті він розчарувався, оце перше розчарування, він розчарувався в британській короні, в британськості, ну і став дуже послідовним протестантом, так, проти колоніалізму. Далі з'явилося інше захоплення. Він перебирається на материк, в Європу, повертається в Англію, переживає часи не найкращі, досить бідує, мандрує між Францією, Британією, намагається займатися сільським господарством. Про це окрема книжка в нього є «Злигодні між Парижем та Лондоном». Намагається писати, але на початках це не приносить якихось значних прибутків. І врешті захоплюється соціалістичними ідеями. На його думку, він все життя вважав себе таким поміркованим соціалістом, але на його думку, це такий шлях до емансипації, до свободи, до більшої справедливості. І знов тут на нього чекає розчарування.
в 30-х роках, коли починається війна, громадянська війна в Іспанії, він разом з дружиною їдуть туди і вступають до інтернаціональних бригад, тобто починають боротися проти авторитарного режиму генерала Франко. Воюючи в інтернаціональних бригадах, він познайомився з людьми, котрі приїжджали з Радянського Союзу, тобто теж добровольці, теж військові, які прибували воювати з франкійським режимом. Окремі регіони Іспанії на той час перейшли під контроль ось таких комуністичних загонів, і вони почали розгортати там своє право і своє управління. Такий поворот справ налякав Оруела. Він побачив, яким може бути майбутнє в тоталітарній, радянській, контрольованій комуністами державі. В Радянський Союз він не потрапив, але того, що він побачив там в Іспанії, було йому досить. Насправді їх ледве не арештували, і вони з дружиною змушені були потайки тікати і перебиратися до Англії. Цього було досить, щоб він злякався, щоб він зрозумів, яким може бути тоталітарне майбутнє, і щоб він мав матеріал для своїх літературних творів. Старі цивілізації проголошували, що вони засновані на коханні та справедливості. Наша заснована на ненависті. У нашому світі не буде жодних емоцій, окрім страху, люті, переможної тріумфальності і самознищення. Ми знищимо усе, геть усе. Ми вже зламали ту звичку думати, яка вижила після революції. Ми розірвали пуповину між дитиною і батьками, чоловіком і чоловіком, чоловіком і жінкою. Ніхто більше не наважиться довіряти дружині, чи то дитині, чи то другові. Але у майбутньому не буде жодних дружин і жодних друзів. Дітей будуть забирати від своїх матерів при народженні, як хтось забирає яйця у квочки. Статевий інстинкт буде викореним. Народження дітей буде щорічною формальністю, як поновлення продовольчої картки. Ми винищимо оргазми. Наші неврологи саме працюють над цим. Не буде жодної вірності, окрім вірності партії. Не буде жодної любові, окрім любові до старшого брата. А не буде жодного сміху, окрім сміху переможного тріумфу над розгромленим ворогом. Не буде жодного мистецтва, жодної літератури, жодної науки. Коли ми станемо всемогутніми, у нас більше не буде потреби в науці. Не буде жодної різниці між красою та потворністю. Не буде жодної цікавості. Жодного задоволення від перебігу життя. Геть усі насолоди будуть винищені. Але завжди, Вінстоне, запам'ятай, завжди буде ця інтоксикація владою, що постійно загострюється, що постійно зростає. Завжди, будь-якої миті буде глибоко радісний жах перемоги. Це відчуття знищення ворога, який є безпорадним. Якщо ти хочеш побачити майбутнє, уяви чобіт, що чавить людське обличчя.
вічно. Отже, спочатку розчарування в благородній місії Британської імперії, яка постійно наполягала на тому, що вона несе цивілізацію в найвіддаленіші куточки світу. Потім розчарування в комуністичній версії соціалістичної ідеї і закономірний наслідок. Висновки, які зробив для себе Джордж Оруелл, допомогли йому стати тим, ким він став. Спочатку журналістом, кореспондентом BBC, який очолював відділ пропаганди в Другій світовій війні, під час Другої світової війни. Він керував пропагандистськими передачами, які продукувало BBC. І автором книг, які протиставляли здоровий глузд, які протиставляли демократизм і любов до свободи, ліберальні погляди тоталітарному, авторитарному устрою. В демократичних ідеях, в ліберальних переконаннях Джордж Оруелл вже не розчаровувався. Для себе і для всіх він залишився автором, який переконливо бореться за свободу. Перша антиутопія Джорджа Оруелла «Колгосп тварин» 1945 року зараз, якщо ми почнемо її читати, може викликати в нас якийсь навіть певний комічний ефект. Ну, така собі казка про те, як тварини прогнали людей і почали самі собі врядувати. Але тоді, в 1945-му, одразу після війни, одразу після атомних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі, це був перший дзвіночок про те, що людям варто задуматися, після яких катастроф вони вижили і які катастрофи можуть чигати на них в майбутньому. Врешті цей текст став дуже резонансним. Ця невелика, менше як 100 сторінок книжечка принесла нарешті славу Оруеллу, бо попередні його тексти дуже часто залишалися відомими невеликому колу людей. «Колгосп тварин» зробив його відомим, причому відомим не лише в Британії, а відомим на усьому континенті, в Європі і врешті в усьому світі. Є версія, що навіть Сталін, читаючи «Колгосп тварин», серйозно особисто образився на Оруелла. Ну, це зрозуміло, оскільки там промовиста паралель і кабан Наполеон дуже нагадує Сталіна. Але у порівнянні з 1984-м це книжка, навіть яка наближається до певного жарту, я маю на увазі «Колгосп тварин». 1984-й значно страшніша, значно масштабніша паралель. І тут ображатися могли вже не просто в радянській країні, а взагалі всі, хто сповідував комуністичні переконання. Джордж Оруелл прожив лише 2 роки після появи друком 1984-го, але він встиг побачити успіх свого роману. Проте він не міг собі уявити, який насправді масштабний резонанс буде мати ця книга пізніше. Вже в 1956 році роман екранізовано. Це фільм Майкла Андерсона, він чорнобілий, і якщо зараз ми будемо його дивитися, то нас вразить, можливо, якась відсутність реалістичності, навіть якась певна декоративність, певна умовність, вона дуже видима. Словом, цей фільм нас не злякає. А от екранізація Майкла Редфорда 1985 року значно ближче до нас і значно реалістичніша. Вона лякає дотепер. Why is hate less vital than that? We create human nature. Men are infinitely malleable. They're helpless animals. Humanity. Сцени тортур, похмура атмосфера світу, в який нас занурюють, обов'язково викличе у нас занепокоєння, обов'язково викличе у нас тривогу. Жанр антиутопії залишається актуальним. Кілька років тому
з'явився роман Булема Сансаля під промовистою назвою «2084». Нас попереджають, що якісь небезпеки можуть бути ще попереду, і їх обов'язково варто уникнути.